Ну і зараз бачу статистику, порахувала Forbes, видання Forbes порахувало, скільки, значить, втратила Ерефія вже тут за 4 місяці у нас в Україні. Та все втратила. Все, що є? Ну, не знаю, аналітики кажуть, що є. От давайте, що втратила Росія тут в Україні? Своє майбутнє. І крапка. Своє майбутнє тут Україна в нас втратила, я з того тішусь. І 915 мільйонів доларів. Такі маємо підсумки. Давайте зробимо більше, щоб ви побачили. Дивіться. Значить, крейсер «Москва», який тепер охороняє остров Зміїний, 750 мільйонів доларів за підрахунками Forbes коштував. «Зеркатор» обійшовся Росії в 50 мільйонів, таких мінус 2, я так розумію, було. Зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцер» С1, С1, як вони правильно їх називають. Ну, ти ж бачиш, це те, що вони втратили тільки на острові Зміїний. Тобто це йдеться лише про те, що зараз охороняє остров Зміїний. Ну, так, географічну точку. Буксир, той, який Василь Бех, 25 мільйонів доларів коштував. В нього гарпуном прилетіло, що нам британці дали, а ракетний крейсер «Москва», нагадаю, поцілено було двома нашими «Нептунами». Десантний катер «Серна» 20 мільйонів доларів коштував, коли був отак от плавав на воді. Там же «Стріла» 10 мільйонів коштували, і такі ж три штуки там залишилися. Гелікоптер типу «Мі-8» коштував 8 мільйонів доларів, і також десь охороняє тепер крейсер «Москва» і остров Зміїний. Катери «Раптор» 4 мільйони доларів і радіолокаційне обладнання на 6 мільйонів доларів. І того маємо циферку, в яку обійшовся остров Зміїний Ерефії – 915 мільйонів доларів.